Польща готується поставити Білорусь на місце. Країна, яка, нагадаю, входить до Північно-Атлантичного альянсу, направила свої війська до кордону з Білоруссю, де напередодні розпочалися навчання найманців ПВК «Вагнер» та армії Лукашенка. Що означає цей рух? Дивіться просто зараз на каналі «Січас». Про те, що Польща перекинула війська до кордону з Білоруссю через навчання вагнерівців, повідомив секретар Комітету з безпеки держави Збігнєв Гофман у коментарі агентству ПАП. Він вважає, що спільні навчання білоруських військових та найманців Євгенія Пригожина поблизу кордонів із Польщею безперечно є провокацією. У зв'язку з цим у середу відбулося засідання Комітету з питань безпеки Польщі. У Міноборони країни зазначили, що стежать за ситуацією на кордоні країни і тримають її у безпеці. Комітет, серед іншого, аналізував можливі загрози, у тому числі розміщення підрозділів групи «Вагнер». Тому міністр оборони, голова комітету Маріуш Блащак вирішив перемістити наші військові формування із заходу на схід Польщі, повідомив Гофман. Завдання цих підрозділів – тренування, а також стримування потенційного агресора, уточнив він. Ну, я ж нагадаю, що напередодні у Міноборони держави після звісток про навчання вагнерівців на прикордонному полігоні зазначили, що стежать за ситуацією. Чи буде це відносне затишшя зберігатися і скільки тиша протримається, передбачити складно. Адже буквально сьогодні виявилося, що навчання Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації у Білорусі продовжено щонайменше до 30 липня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, пише моніторингова група «Білоруський Гаюн». Вихідними вони будуть 22 та 23 липня, але Доманово, Лепельський, Осиповицький та Обузь-Лісовський працюють без вихідних. Навчання йдуть безперервно із 29 квітня 2022, наголошу, минулого року, а загальна кількість продовжень вже 65 тижнів, нагадують експерти. Про те, що у будь-який момент на кордонах сусідніх країн щось може піти не так, говорять не лише мілітарні навчання та військові збори. Слово знову цього разу взяв Владимир Путін. Президент Росії особисто та публічно почав погрожувати Польщі. Так, сьогодні на засіданні Ради безпеки російський президент, зокрема, заявив, що нібито, цитую, «західні території нинішньої Польщі – це подарунок Сталіна». Вийшов такий собі недолугий урок історії ХХ століття від господаря Кремля. Диктатор звинуватив Польщу в анексії історичних російських губерній. Візьмемо це в лапки. А ще захоплені частини Литви у 1920 році та участі у розділі Чехословаччини тодішньої у 1938 році. Наведу його пряму мову для розуміння масштабу та недолугості заяв. Отже, що каже Путін? Хочу нагадати також і про те, чим у результаті закінчилася для Польщі така агресивна політика. Закінчилася вона національною трагедією 1939 року, коли Польща була кинута західними союзниками на з'їдання німецькій військовій машині і фактично втратила свою незалежність і державність, яка була відновлена величезною мірою завдяки Радянському Союзу. І саме завдяки Радянському Союзу, завдяки позиції Сталіна, Польща отримала значні землі на Заході – землі Німеччини. Це саме так – західні території нинішньої Польщі – подарунок Сталіна полякам. Наші друзі у Варшаві забули про це? Ми нагадаємо, сказав російський диктатор. Він також заявив, що Польща хоче під натовською парасолькою сформувати якусь коаліцію і прямо втрутитися в конфлікт в Україні, щоб потім нібито підірвати чи відірвати собі шматок пожирніше, повернути собі, як вони вважають, свої історичні території, сьогоднішню Західну Україну. Це була пряма цитата диктатора, якщо що. По-перше, тут навіть у формулюваннях звучить загарбницька риторика, адже ніякої окремої Західної України чи окремо Східної немає. Є цілісна та неподільна держава, яка скоро точно стане вільною від окупації. А по-друге, напишіть свою думку про слова кремлівського правителя і дії, які відбуваються у Білорусі. Я дуже чекаю на ваші думки у коментарях і до слова – поляки на неадекватні репліки Владимира Владимировича не реагують. Хіба що. Речник міністра з питань спецслужб Станіслав Жарин виступив із заявою.
Агресія Російської Федерації – це не війна Путіна, а всього російського суспільства. І тези, які з'являються в багатьох публікаціях про те, що війна проти України – це війна Путіна, є абсолютно безглуздими. Війну веде Росія, а злочинну політику підтримує російська еліта та суспільство, наголосив спікер. З цим вже не погодитись неможливо, тому тут буду ставити крапку в цьому випуску. І ще маленьке вам нагадування – не скупіться на ваші лайки. Завчасно дякую вам за фідбек, нам дуже важливо отримувати вашу зворотню реакцію. Більше новин та бекграунду про те, що ж відбувається на білорусько-польському кордоні, дивимось разом вже за мить. Міністерство оборони Білорусі повідомило, що проведе спільні з ПВК «Вагнер» навчання на полігоні поблизу кордону з Польщею. Що на це відповіла сусідня країна та чи нестимуть такі тренування загрози для України? Поясню просто зараз на каналі «Січас». Білоруські військові проведуть спільні навчання із найманцями приватної військової компанії Євгенія Пригожина. Відбуватимуться вони на полігоні поблизу кордону із Польщею. Таку заяву зробили у Міністерстві оборони Республіки Білорусь. Зацитую. Протягом тижня підрозділи сил спеціальних операцій спільно з представниками компанії відпрацюють навчально-бойові завдання на полігоні Брестський, йдеться у заяві. Розташований він, відмічу, менш ніж за 50 кілометрів від межі двох країн. Ну, згодом білоруське оборонне відомство навіть опублікувало кілька фото, нібито вже з тренувань із вагнерівцями. На полігоні Брестський сьогодні спекотно попри дощ, вихваляються білоруські силовики. Станом на вчорашній вечір, 19 липня, до Білорусі прибули аж 9 колон російських бойовиків. Остання така зафіксована колона рухалася трасою М5 від Бобруйська у напрямку Осиповичів. Її переміщення відслідкували спостерігачі моніторингової групи «Білоруський Гаюн». Ця ж колона попередньо складається виключно із фур в кількості мінімум 30 одиниць. Деякі вантажівки рухаються одразу з двома причепами, а більшість з них у колоні їхала без номерних знаків. Що саме перевозили найманці у фурах – невідомо. Всі вони вкриті та були різних кольорів. Там може транспортуватися все, що завгодно. Особисті речі, обладнання, частини колишнього табору ПВК у Молькіному, або їхнє спорядження, зброя, боєприпаси тощо, зазначають аналітики. Як же на це реагує сама Польща? Ми готові на різні сценарії по мірі розвитку ситуації. Таку от заяву зробили у відомстві. Міністерство національної оборони країни стежить за навчаннями ПВК «Вагнер» поблизу кордонів, додали там. Як зазначило у Міністерстві нацоборони Польщі, реакцією на появу групи «Вагнера» у Білорусі було посилення співпраці Збройних сил Польщі із прикордонною службою республіки. Ну і водночас зараз неподалік польсько-білоруського кордону проводяться ще й інші навчання під назвою «Безпечне Підляще», в яких беруть участь 12-та та 17-та механізовані бригади. Метою цих навчань є демонстрація готовності польських сил до негайної відповіді на всі спроби дестабілізації східного кордону держави. І важливо знати, чи не чекати з того боку загрози для України. Адже до наших земель, зокрема до нашої Волинської області, звідти близько 40 кілометрів. Військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан наголосив, що терористи Євгенія Пригожина не мають ані технічних потужностей, ані достатньої кількості живої сили, аби становити загрозу для українсько-білоруського кордону. Ось його слова. Злочинне угруповання Пригожина тримало лінію фронту довжиною лише 10 кілометрів. За потужної підтримки російської армії, артилерії, авіації вони йшли зі швидкістю 30 кілометрів на рік. Черепаха тисячу разів би збігала туди-назад, іронічно зауважив військовий експерт. Білоруські військові не підтримуватимуть рух терористів у напрямку України, а самі вагнерівці ні на що не здатні, додав він. Попри те, що небезпеки на північних кордонах України наразі немає, наше військо тримає оборону і стежить за діями сусідів. Триває війна, а отже, зусилля зосереджені для захисту територій з усіх боків, де потенційно може виникати загроза.
Далі я зацитую. Вздовж українсько-білоруського кордону на території протяжністю приблизно 1000 кілометрів розташовані наші військові частини. Вони виконуватимуть своє завдання, їх не залучатимуть ні на південному напрямку, ні на будь-якому іншому. На цьому наголосив військовослужбовець Збройних сил України. І я нагадаю, що раніше командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв розповів, як українські сили реагують на прибуття вагнерівців у Білорусь. Почуємо. Вже зараз ми реагуємо та створюємо такі умови, щоб державний кордон України тут був повністю непрохідним для ворожих сил. Прорито більше ніж 40 кілометрів протитанкового рову. Утворено більше ніж 30 тисяч всіляких мінних пасток для ворожих сил, у разі якщо вони намагатимуться вступити своїм ворожим чоботом на українську землю. Також не може не згадати про конфлікти між найманцями ПВК «Вагнера», яких депортували із Росії, та місцевими прикордонниками Білорусі, які вже почали виникати на території цієї держави. Про це повідомляє Центр національного спротиву, не веду пряму мову. За повідомленнями, місцевого підпілля в районі міста Неровля Гомельської області почалося облаштування приміщень для розміщення передових груп «Вагнера», йдеться у повідомленні. Зазначається, що вагнерівці вже 19 липня провели розвідку місцевості поблизу населеного пункту Дятлик, що неподалік кордону з Україною. І за даними ЦНС, у ході цих дій відбулася сутичка між найманцями та прикордонниками Білорусі. Останні відійшли і не перешкоджали роботі вагнерівців. Тепер же я традиційно звертаюся до вас, шановні глядачі. До чого готуються вагнерівці і бійці Лукашенка, і чи не погризуть вони врешті-решт один одного? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте про вашу вподобайку та обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», якщо хочете знати більше.